Добрий вечір, шановні глядачі лекторію «Наукові зустрічі». Всіх вас вітаю. Сьогоднішня наша тема – інтелектуальні комп'ютерні ігри та головоломки. Я представляю вам нашого спікера, нашого постійного спікера лекторію, Доценко Сергій Іванович, кандидат фізико-математичних наук, доцент, факультет інформаційних технологій Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Взагалі, комп'ютерні ігри займають одне з ведучих місць в індустрії розваг сучасного світу. Багато хто говорить про негативний вплив комп'ютерних ігор, як на дорослих, так і на дітей. І ці нарікання, безумовно, є справедливими. Але сьогодні ми проговоримо про інтелектуальні ігри, які дозволяють змістовно проводити вільний час, розвивати просторове мислення, логічне та стратегічне мислення, наочно ілюструють математичні та геометричні принципи. Регламент нашої лекції стандартний – 40-50 хвилин доповідь. Я прошу, не вмикайте мікрофони, щоб ми краще чули нашого спікера. Питання можна писати в чат. На другій частині подій ми будемо на них відповідати. Сергій Івановичу, прошу. Дякую, доброго дня всім. Чи вечора, дякую, що приєднались. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну що ж, пішли, значить, наша тема до ігри головоломки. Ну, зробимо невеличкий історичний екскурс. Є вже, так би мовити, стародавні комп'ютерні ігри, але за рахунок того, що їхнє інтелектуальне наповнення чи концептуальне, воно вічне, воно не втратило свого змісту, так само, як певні математичні науки, такі як матаналіз і алгебра, не старіють, вони є деяким бекграундом і класикою інтелектуального розвитку. Ну, так само і, мабуть, є нестаріюча класика комп'ютерних ігор, що вдосконалюється графіка, вдосконалюється зображення, звичайно, але ну, концепції вдалих ігор залишаються незмінними. І так починаємо з найвідомішої, мабуть, інтелектуальної комп'ютерної гри Tetris, така культова головоломка, ну, мабуть, вже всі про неї чули. Значить, ця гра була вперше написана у 1984 році співробітником Обчислювального центру Академії наук тоді ще СРСР Олексієм Пажитневим. Значить, ну так, в робочий час розважаючись, він придумав цю гру, випустив джина з пляшки, ну і пішло-поїхало. Значить, предтечею гри Tetris була така головоломка Pentamino. Це настільна головоломка, значить, яка складається з таких ось фігурок, які ми побачимо. Значить, і вона в Сполучених Штатах, здається, була видумана Соломоном Голомбом, набула популярності у 53-му році, ну, завдяки статті, значить, чи математичній колонці вже в журналі Scientific American. Російською мовою цей досить цікавий журнал протягом тривалого часу видавався і в Радянському Союзі, і, мабуть, якісь PDF-и його існують. Раджу подивитись. Значить, англійському американський журнал Scientific American, російською «Мір науки» це називався, і Мартін Гарднер був такий американський математик і великий популяризатор математики. Значить, ну, це прізвище вам раджу запам'ятати, бо він також видав багато, ну, не багато, декілька книжок, які видавались і російською мовою, і, мабуть, це перші книжки, популярні книжки з математики, які я прочитав в дитинстві. Значить, там був трьохтомник, математичні досуги, по-моєму, математичні новели і математичні головоломки і розвлечення, ну, вони не застарілі, застарів папір, на якому вони видавалися, ну, якісь PDF-версії, може, ще є кращі видання сучасні цього вже, на жаль, покійного математика. І так Мартін Гарнер популяризував, Соломон Голом придумав таку гру, а, значить, на маркетплейсах, ну, у кого є малі діти чи підлітки, можна недорого замовити таку іграшку, в Україні вона розповсюджується. І так, значить, що це таке за іграшка? Pentamino.
Значить, це такий набір 12 фігурок, кожна з яких складається з 5 квадратиків, тому і пента. Тобто 5. І треба компактно упакувати такий набір. Ну, виявляється, що значить, такий набір фігурок, і кожна фігурка має своє ім'я певне з однієї латинської літери, ну, по зовнішньому вигляду, як ви бачите, так? На яку літеру вона найбільше схожа, значить такою літерою ця фігурка і називається. І ось ви бачите, значить, на діаграмі, що ви бачите? А бачите те, що, як можна вкласти цей набір фігурок, значить, в прямокутники 6 на 10, 5 на 12, 4 на 15 чи 3 на 20, або навіть в паралелепіпед, там в два шари чи навіть в 4 шари, тобто скласти паралелепіпед 3 на 4 на 5. Ось така. У цьому полягає ця головоломка пентаміну. Значить, тетрис, з одного боку, став спрощеною версією пентаміна, оскільки ці пентафігури з 5 квадратиків були замінені на тетрафігури з 4 квадратиків, оскільки на момент створення гри для пентаверсії не вистачало обчислювальних ресурсів. Ну і так історично склалося, що по сьогоднішній день існує тетрис. Ось таких 7 цеглинних тетраміна було запропоновано Пажетновим, і так і повелося. Але потім, да, значить, є така поговірка, що тетрис вчить нас, що наші добрі справи і вчинки, чи вдалі справи, швидко забуваються, це як рядок, який заповнений повністю, а помилки накопичуються. Ну, і хто не знає, мабуть, всі знають про тетрис, значить, правила гри такі, що ось у, так би мовити, стакан, у вигрове поле падають фігурки, ви можете їх пересувати, можете їх обертати навколо своєї осі, і треба їх компактно вкладати. І якщо з'являється десь рядок повністю заповнений клітинами фігур, то він зникає і гравцю нараховуються певні бали. Ну, ось Brick Game – це одна з перших те, що зараз називається PlayStation. Є також версія, яку я там у студентські роки захоплювався, і, мабуть, це в певній мірі розвинуло в мене просторове уявлення. Це 3D Tetris, він називається Blockout, ось на нього лінк, значить, ось такий скріншот, і в чому полягає ця гра. Ось подивіться на скріншот. І зараз ігрове поле – це стакан 5 на 5 на 12, і за бажанням можна змінити, але стандартний такий розмір. Плоскі або просторові фігури на розсуд гравця можна виставляти, падають у стакан, і чим вище рівень гри, тим швидше. І шари заповнення стакана виділяються різними кольорами, повністю заповнений шар зникає, гравцю нараховуються очки. Чити фігуру, що падає, так само, як у плоскому тетрісі, можна за допомогою стрілок переміщувати або обертати. Але є більше степенів волі, степенів обертання. Далі розглянемо. Ой, секундочку. Ага. От такий флобо-пуо, мережевий варіант тетріса, де два чи два гравці змагаються між собою в створенні однокольорових кластерів кульок. Наступну гру, де також, так би мовити, стародавня, яка виникла аж в 1980 році, і вона називається Сокобан, що в перекладі з японської мови означає комірник. Чи в чому вона полягає? Що є один фігурка чоловіча, і є деякі ящики,
і цей чоловік рухається, рухає ящики, і треба ящики, рухаючи ящики, їх перемістити в певне поле, в певну частину ігрового поля. Ну, в даному разі ви бачите 6 хрестиків, так, в правому, правій частині екрану. І при цьому виникають певні проблеми. Що, які? Що гравець, тобто ця фігурка людини, може лише штовхати ці квадратики, але не тягнути за собою. І він може штовхати лише один квадратик. І не в змозі зсунути з місця два або більше одночасно квадратиків. З наукової точки зору, з точки зору обчислювальної складності, ця задача відноситься до НП складних. Тобто, якщо ми навіть перед комп'ютером будемо ставити задачу алгоритм пошуку правильного розкладки квадратиків по полях, то, значить, на жаль, кількість чи час, комп'ютерний час, який потрібен для вирішення цієї задачі, росте як експонента від кількості квадратиків. І складність проходження Сакабан полягає не тільки в рівні розгалуження дерева варіантів хатів, але й величезна виявляється, що це дерево варіантів, яке треба перебирати, воно дуже глибоке, і виникають так звані комп'ютерні алгоритми пошуку в глибину, про які ми згадували на попередній лекції по теорії графів. І таким чином, для того, щоб знайти вірне рішення, потрібно перебрати дуже багато варіантів. І необхідна кількість правильних ходів, що ведуть до виграшу, на деяких рівнях може досягати тисячі. Однак освічені гравці, озброєні евристикою, можуть швидко відсіяти в мозку свідомо тупікові варіанти. Ну, про тупікові варіанти ми в різних іграх ще згадаємо і скажемо. І крім головного завдання головоломки – розставити ящики на свої місця, існує ще два завдання. Для гравця це додаткові завдання – мінімізувати переміщення ящиків по лабіринту і число рухів, кількість рухів чоловічка. Ну, це вже, так би мовити, як шахові етюди. Це додаткові завдання на базі певного базисного завдання. Чого в цій грі категорично не можна робити? Чи перше, не можна допускати, щоб два ящики виявились поруч, один з одним у стіни, тому що тоді ви їх ніяк не витягнете і вже не розліпите. Тягнути ящики не можна, їх можна також, значить, лише штовхати, але штовхати по одному, штовхати два ящики також не можна. Друге, значить, не можна ящик засовувати в кут, якщо в куті немає платформи, тобто кут – це в куті, платформа – це позиція, в яку треба поставити ящик. Так. Третє. Не можна зрушувати ящики в квадрат 2 на 2, якщо квадрат не є, знову таки, платформа, чи іншими словами, остаточна позиція ящиків. Тому що ви такий квадрат не розліпите. Значить, крім того, ось може виникнути ситуація, коли буде заблокована певна частина лабіринта. І при цьому будь-яка спроба розблокувати область призведе до однієї вище згаданих тупікових ситуацій. Ну, ось дивіться, і ось цей чоловік нехай хоче пройти всередину цього лабіринта. Що, як він це може зробити? Або проштовхнувши ось цей ящик на два кроки вперед, і тоді він притулиться ось так до стіни. Або проштовхнути цей ящик на один крок, але після цього цей ящик він штовхне в кут, і вже він його звідти не дістане. Або ж, якщо він хоче дійти з цього боку, то цей кубик він також має проштовхнути аж сюди в тупікову ситуацію. Значить, таким чином ось така, значить,
взагалі складається типова ситуація. Значить, наступна гра, про яку ми поговоримо, це гра Pipes або трубопровід. Метою гри є розгорнути шматки труб так, щоб з'єднати дані, ну є дані дві труби, джерело та стік. Якщо ви проміжні труби шматочки повернете так, щоб скласти цілий трубопровід, то вода потече, ви пройшли рівень. Існує багато модифікацій ускладнень даної гри. Ну, розберемо основні принципи на прикладі базової модифікації. Значить, з математичної точки зору, також ця гра НП складна, тобто кількість варіантів, які треба перебрати, росте як експонента від кількості труб. Тобто в даному разі це 2 в степені кількість прямих труб помножити на 4 в степені кількість колін. Значить, кривих труб або колін. Але значить, треба дивитись на дещо, на цю гру дещо простіше, евристичний алгоритм. Треба послідовно відсікати безперспективні труби, які ми бачимо, що ми не зможемо її приєднати ні до чого. І must be so, тобто це означає, що щось зобов'язано бути саме таким чином і ніяким іншим. Повертати ті труби, які не можуть бути зорієнтовані інакше. Ну, ось, наприклад, тут що ми? Якщо ми подивимось на ось цю трубу, наприклад, то ми бачимо, що, щоб її приєднати до цього, значить, вона має бути обов'язково вертикальна. Тут так само ми позначили, ця труба так само має бути вертикально розміщена. Ну і так далі. Ось, наприклад, ця труба, ну, зрозуміло, що вона до трубопровіду приєднана бути не може. Значить, ми її відсікаємо. І таким чином поступово ось міркуємо крок за кроком, когось відсікаємо, когось направляємо в потрібному напрямку. І таким чином, значить, ось і у нас виходить трубопровід. Значить, ось зеленим показано, як треба зорієнтувати дані труби, і ось так виглядає проходження етапу у цій логічній грі. Значить, є комп'ютерний варіант кубік Рубіка. Звичайно, як на мене, то цікавіше грати в реальний кубік Рубіка. Ну, мабуть, молодь, хто знає, хто не знає таку логічну іграшку. Ну, вона цікава, треба, можна її придбати. Значить, і отримаєте певне задоволення. Десь на початку 80-х років з'явилася ця головоломка, винайшов її угорський архітектор Ерне Рубік, який придумав взагалі для своїх учнів. Це цікава на мене історія. Значить, щоб розвивати просторове мислення і певні тези з архітектури пояснювати своїм учням на заняттях. Ну, раптово ця головоломка набула мегапопулярності, він її запатентував, став підприємцем по випуску саме головоломок, став винаходжувати інші головоломки, ну і став таким для ще в Угорщині соціалістичного періоду буржуєм мультимільйонером. Ну, хоча в Угорщині допускалося тоді дрібне підприємництво, він став великим підприємцем, ну і на це закривали очі, дивились скрізь пальці за рахунок того, що це було питання отримання великих валютних прибутків Угорщиною, ну і взагалі питанням престижу, що це стало, кубік Рубіка став угорським брендом. Ну, можете придбати його або абсолютно безкоштовно погратись у таку комп'ютерну версію. Ну, але якщо ви не знаєте, як його збирати, ви не здогадаєтесь, треба
шукати і вивчати алгоритми зборки кубіка. Наступна гра п'ятнашки або 15. Є комп'ютерний варіант, ну, мабуть, дехто грав і такий реальний варіант. Значить, ну, це навіть для самих маленьких дітей ця гра підійде. Значить, ціль гри, пересуваючи фішки по коробці, порядкувати фішки в зростаючому порядку номерів. І з цією грою, ну, певні байки цікаві пов'язані, про які ми поговоримо. Історія гри. Ну, такий, значить, варіант не комп'ютерний, а у коробці, реальний варіант гри виникає та розповсюджується у 1880-х роках в Сполучених Штатах Америки. І два американці, Сем Ллойд та пошмейстер Ной Чепмен, ось вони змагалися за отримання патенту, і ніхто з них патент не отримав. Але саме Сем Ллойд, значить, добиваючи того, що нова головоломка завоювала весь світ, і Ллойд вигадав геніальний комерційний хід. Він оголосив конкурс з призом $1000, це тоді були великі гроші, тому хто перший збере ряд цифр. При цьому дві цифри, 14 та 15, лише були переставлені. Тобто це означає, що якщо ви тільки пересовуючи фішки, не винімаючи їх, якщо хтось придумає, як переставити останні дві фішки, не винімаючи з коробки, з 13, 15, 14, зробить 13, 14, 15, то той і отримає $1000. І це викликало бум гри, справжнє божевілля, тобто навіть там машиністи електровозів брали, чи паровозів тоді, брали з собою в кабіни і забували зупинятись на станціях, робітники кидали роботу, приносили на робочі місця цю гру, підприємці забороняли приносити цю гру. Ну, ось навіть в масову культуру це божевілля проникає. Ось афіша оперети «Головоломка 15» американська. Ну, це деякий аналог, мабуть, пушкінської пікової дами, де, значить, в погоні за легкими грошима у грі у героя їде дах, значить, політична карикатура пошуку кандидата в президенти США. Ну, ось така, такі історії пов'язані з головоломкою 15. Ну що, Ллойд дійснив дійсно вдалий маркетинговий хід. Він зрозумів, що перестановку фішок, за яку він пропонував нагороду, зробити неможливо. І виявляється, що якщо ми спочатку висипемо фішки і будемо навмання їх вкладати, то після порядкування є дві взаємно виключні позиції, 13, ну, які закінчуються або на 13, 15, 14, або на 13, 14, 15. І чому не можна перейти від однієї до другої? Ну, це суто алгебраїчно доводиться, я своїм студентам це довожу, тут ми технічні ці подробиці просто опускаємо. Так, далі наступний наш фігурант. Це гра 2048 чи 2048 її називається. Значить, вона унаслідувала елементи і гри 15, і гри Тетріс. І так, в чому вона полягає, зараз подивимось. І так, на кожному кроці, якщо поряд в рядку або в стовпці стоять однакові числа, то можна їх об'єднати. Якщо зробити цей, ну, всім знайомий, в кого є смартфони, жест свайп. Тобто, значить, така, як це буде російський чи український, не знаю, як. Тобто провести з боку в бік, швидко провести з боку в бік. Вліво або вправо, або вверх, або, значить, свайп вліво-вправо для рядка і свайп вверх-вниз для стовпця. І при цьому однакові числа додаються, і замість них з'являється число вдвічі більше. А на дошці з'являється
нове число 2 або 4. І треба створити число 2048, це програма мінімум, але можна грати і далі, доки гра не зайде в тупік. Можна і 4096 і так далі можна створювати. Значить, ну дивіться, в даному разі ось гра є, НАКА знаходиться напередодні створення 2048, як? Якщо ми робимо в першому стовпці свайп вверх, то ми що? Ми отримуємо ось тут 64, так? Зрозуміло. Після цього в другому рядку зробимо свайп вправо, тут буде що? Ось тут буде 128. Ну і, мабуть, чи за другим свайпом, чи одразу, одночасно, тут буде вже цей 128, да, за рахунок одного свайпу, це вони об'єднаються, і тут буде 256. Після чого робимо свайп вверх, і ці 256 об'єднуються, і буде тут 512. В першому рядку робимо свайп вліво, що буде тут? 1024, так, ну і ця 1024 об'єднається з тим 2024, і таким чином отримуємо 2048. Добре. Йдемо далі. Slide game, значить, поєднує в собі елементи pipes та 15, і треба шляхом пересування квадратів з'єднати дві точки, джерело та стік, значить, як п'ятнашки ми ці шматочки труб пересуваємо, ось, і як тільки вдасться нам це зробити, це виникає повідомлення level complete. Tronix, от навіть мене здивувала така головоломка, це головоломка на графах, про графи ми минулого разу говорили. Значить, дано планарний граф, тобто, значить, ну, зараз пояснимо. І можна курсором миші пересувати його вершини, drag and drop, тобто взятися за вершину з натиснутим лівою клавішою миші і пересувати її в інше місце. І треба розмістити вершини так, щоб ребра не перетиналися. Мовою теорії графів, за даним планарним графом, треба побудувати ізоморфний плоский граф. Простіше кажучи, ось, дивіться, нехай дано нам ось такий граф, який є в лівому верхньому куті. Значить, і тепер треба вершини кудись перемістити, так, щоб, ну, ребра переміщаються разом з вершинами, але щоб ребра не перетиналися. Тобто це називається плоский граф. Чит, якщо ми ось ці дві вершини, ну, я так само, як стрілками намальовано, навіть не буду малювати, ці дві вершини так переміщаємо на нові позиції, тут трошки створюємо вільного місця, то тоді задача, ну, тобто граф переходить, ось стає ось таким, і вже ребра не перетинаються. Так само у другому прикладі також показано, як треба перемістити пару вершин, щоб він став таким, щоб ребра не перетиналися. Одразу, якщо ребра не перетинаються, то граф синього він зеленіє і виникає повідомлення, що рівень пройдено. І ця головоломка має 30 рівнів від таких досить тривіальних до складних. Я з задоволенням пройшов усі. Так само, скажімо, для цього графу. Значить, що ми робимо для початкового? Міняємо місцями вершини, отримуємо ось такий, і тепер ці дві вершини переміщуємо в нижню область, і тоді граф позеленіє. Ось, і бажаю, що і просто погратись, корисно, як інтелектуальну гру, ну і я буду давати цю головоломку в курсі теорії графів. Ось.
Так, ну тут зрозуміло, що, скажімо, чотири вершини, які ми, це є що ребра, вершини і ребра кубіка, значить взяти ось ці чотири фронтальні вершини, раз, два, три, чотири, і розмістити їх ось таким чином, раз, два, три, чотири. От вам і виникає ситуація, як в графі справа. Анблок. Наступне анблок. Значить, подібно грі в 15, треба рухати блоки так, щоб дістати з коробки позначений блок. Ну, знову ж таки, на простих рівнях це просто. Ось, наприклад, на першому рівні я показав, як два ці блока першим та другим ходом ми переміщаємо, третім ходом ховаємо ось цей блок. І таким чином ця клітина стає вільною. Четверту або вверх, або вниз, так само ось цю клітину визволяємо. Ну і п'яту, наприклад, вниз, і так само її визволяємо прохід ось цього, ось цієї фігури. Ну, це показано для прикладу. Звичайно, на наступних рівнях виникає більш складні задачі. Більш складні задачі. Ну, ось я пропонував своїм студентам, що можна сумістити ось таку гру у блоки з програмою вивчення деяких речень чи ідіом англійської мови, наприклад. Значить, make a long story short. Значить, тобто, ви бачите, це означає, що в якому... Ну, підказка така, що в якому, якій послідовності стоять слова в реченні, в такій послідовності треба чіпати блоки. Значить, ну, трохи схожа на цю головоломку, але і просторовий варіант. Incredible Box. Ось є на нього посилання, яке полягає в чому? Що є в нас такий... морський сундук, який складається з двох кубіків, паралепіпед 2, 1 на 1 на 2, і його можна курсором миші кантувати. Але при цьому, значить, не можна вийти за межі ось цього майданчика, на якому він лежить. Є ще, ось бачите, два кубіка, які йому заважають. І треба його прокантувати так, щоб він у вертикальному положенні став ось тут. Ось тут став. Ну, ось така гра. Можна її аналізувати. Значить, ну, що можна сказати? Що на відміну від ігор, про які ми ще поговоримо, що тут для кожного ходу є обернений, отже, тупікових ситуацій немає, що би поганого не наробили, можна повернутися до попередньої ситуації. І так само, ну, методом індукції можна догадатись, як треба цей сундук кантувати, ну, що розвиває логічне, як логічне мислення, так і просторове. Значить, наступна головоломка Flow Free Game, яка полягає в тому, що, значить, ми з'єднуємо вже не, ну, будуємо не одну трубу, не один потік, а декілька. Значить, у нас є такі точки вершини, і треба з'єднати вершини однакового кольору трубами, так, щоб ці труби не перетинались перше, і по-друге, щоб ці труби у нас весь квадрат заповнили. Значить, тут цікавою задачею є не просто знайти розв'язок, його можна знайти і методом тику, якщо задача не дуже великої розмірності, так не виходить, так перебирати деякі варіанти, але логічно обґрунтувати, що розв'язок або набір шляхів єдиний. Ну от розглянемо таку позицію. Де вузьке місце, виникає питання, де ми можемо
сказати, що ми маємо поступити так, а не інакше. А вузьке місце у нас виявляється ось де. Що ось цю клітину А5, да? От я спеціально позначив А5, її треба заповнити за правилами гри якоюсь трубою, значить, і це може бути лише труба від точки А від точки Б5. Значить, і після цього синю трубу нічого не залишається, як провести таким чином, як на другому малюнку. Дивимось на другий малюнок. Вже якщо така, значить, бідна синя труба проведена, то рожеву трубу можна провести єдиним чином. Тепер, якщо маємо синю та рожеву трубу, то що в нас далі? А далі у нас ось що. Дивимось. Значить, в даній ситуації між червоними кульками існує єдиний ланцюг. Інакше ми ланцюг між червоними кульками побудувати не можемо. Це легко побачити. Ми не можемо пройти ні в клітинку Е4, ні у іншій вільній клітинці. Так, побудували ми червоний ланцюг. Тепер дві кульки коричневі можна простим чином з'єднати. А фіолетові теж можна з'єднати єдиним чином. Ну, ось так, так би мовити, можна розвивати послідовне логічне мислення. Ну, вже сучасна гра Bubble Sort, по-русски сортировка шариків, можна її так знайти. Значить, по назві можна знайти на багатьох сайтах, наприклад. В чому вона полягає? Що нехай є деяка кількість стаканів чи пробірок, в яких знаходяться, значить, різнокольорові кульки. Ну, ось, наприклад, така початкова позиція. Кількість кольорів, кількість кульок у стакані та кількість порожніх стаканів може бути різною на різних рівнях гри. Ну, чим менше рівень гри, тим більше порожніх пробірок, тим легше. І ціль гри – відсортувати кульки так, щоб в кожному стакані були кульки лише одного кольору. Ось, наприклад, так, як на малюнку, відсортували кульки і відбувається перехід на наступний рівень. Значить, що тут? За один хід можна взяти кульку зверху та перемістити нагору іншого стакана. Але, увага, при цьому можна перемістити кульку або в порожній стакан будь-яку кульку можемо перемістити, або покласти на кульку такого самого кольору. Ну ось, бачите, дві сині стрілки і одна червона. Тобто, значить, кульку з лівого нижнього стакана можна перемістити ось в порожній чи в правий. Так, порожній, тому що він порожній, а вправий, тому що там кулька такого самого кольору. Але з сусіднього стакану ми не можемо в правий стакан перемістити кульку, тому що кольори відрізняються. Значить, є такі допустимі ходи, є недопустимі, але недопустимі ходи в даному разі вам просто комп'ютер не дозволить зробити. Значить, ну, слід пам'ятати про те, що не слід, вибачте, пересувати якусь кульку кудись, якщо ви бачите, що просто її кольори, їхні кольори співпадають, бо може виникнути тупікова ситуація, наприклад, наведена нижче. Ну що ви бачите, що в даному разі? А в даному разі така тупікова ситуація, що ви можете лише, значить, не можете нікого визволити. Не можете нікого визволити. Так. І тоді, значить, виникає ось така, значить, ситуація. Є такий дитячий анекдот, коли, значить, там така не зовсім адекватна дівчина приходить в магазин, в, значить, астроном, значить, продавчиня питає, тобі чого, дівчина? Вона довго думає,
і каже, мені мама сказала сметани. Ну, чині бачить, що вона з бідоном, забирає з рук бідон, наливає повний бідон сметани, віддає і каже, давай гроші. А дівчина каже, так мама сказала в бідоні. Ну, ось так саме про потрібні кульки можуть бути поховані під іншими. І така сама анекдотична ситуація може виникнути. Так, і всі ходи мають бути обґрунтовані. Значить, ну, от такий слайд я зробив з одної з попередніх лекцій з мистецтва. Значить, була у Брейгеля картина Брейгеля, фламандська йома, зробив, значить, зарізали свинью. Так, в народі казали, це зробити деяку дію, що немає оберненої. У цій грі саме такі дії можуть бути, після яких ви не зможете повернутися назад. Значить, ну, називаємо виграшну позицію, позиція, для якої існує послідовність ходів, які веде до цілі. І перед тупікова програшна позиція, позиція, з якої будь-яка послідовність ходів не веде вже до цілі. В даному, значить, грі до відсортованих кульок. І називаємо хід правильним, при якому гра гарантовано не переходить з виграшної, що ми, якщо ми не переходимо з виграшної позиції вперед тупіковою. І простіше кажучи, ми можемо робити деякі дії, користуючись принципом гірше не буде. Ось, наприклад, правильним ходом є пересування кульки у свій стакан. Ось ви бачите, вже є стакан жовтих кульок, ми четверту її туди додаємо, від цього гірше позиція не стане. Значить, ось це один приклад. Ще може бути складніше, ось подивіться, послідовність ходів, від якої навіть, щоб не було в інших кульках, в інших стаканах, гірше не стане. Що ми робимо? Ось першим ходом, значить, жовту кульку перекладаємо у гільний стакан. Другим і третім ми вже в синій фіолетовий стакани визволяємо ось ці дві кульки і потім назад повертаємо в жовтий стакан, тобто ми визволили дві кульки і поклали до своїх стаканів. Ось, і в результаті перейшли ось до такої позиції. Значить, якщо ми нічого не насували раніше, то гірше від цього не стане. Ось така гра. Значить, наступна більш складна гра – це маджонг. Це китайська гра, і гра ведеться набором 144 пішок, 36 малюнків, кожен з яких зустрічається 4 рази. Ну, взагалі, є спрощений там європейський маджонг, там, де фішки не іерогліфами, а дещо там більш звичним для європейських цих чином розмальовується, але це вже, ну, з математичної точки зору це неможливо, неважливо, це просто питання суто естетичне. І слід розрізняти, є маджонг, стародавня китайська настільна гра. Ну, і її називають, це якийсь синтез доміно і покеру, причому ну, грали в неї багато китайці і грають по теперішній час. В деяких регіонах в деякі часи заборонялася ця гра, ну і ось китайці можуть навіть грати таке тайно і не бажають, щоб інші бачили, що вони грають у цю гру. Значить, і на основі набору фішок цієї американський програміст, є деякий, дехто створив комп'ютерну гру Пасьянс Маджонг, ну, яка для серед європейців, ну, на декілька порядків є більш розповсюджена, ніж класичний китайський маджонг. Ну, і надалі мова про цей пасьянс. Значить, існують певні, значить, різні варіанти початкової позиції. Ось варіанти початкової позиції, вони можуть бути такі або інші. Ось такий розклад фішок в певній позиції і що можна робити. Значить, мета гри – розібрати побудовану фігуру, видаляючи за один хід дві однакові, але не заблоковані фішки. Фішка вважається незаблокованою, якщо на ній не лежить
жодна фішка, і вільна ліва або права сторона. Тобто в даному разі незаблокованими фішками є ось ці три і ось ці три. Так. Значить, якщо будувати фігуру гри піраміду вручну, тобто ми перетасували фішки і викладуємо з них піраміду, то у випадковому порядку розташування фішок, то деякі комбінації будуть нерозв'язаними в принципі. Але у комп'ютерних варіантах пасьянсу Mahjong часто застосовують спеціальні алгоритми генерації цієї піраміди, які гарантовано мають розріз. І найпростіший алгоритм – просто поступово нарощувати піраміду додаванням пар фішок, по дві фішки. І така розкладка, звичайно, гарантовано має хоча б один розв'язок, ну, хоча б тому, що ці пари можна прибрати у порядку зворотньому до порядку складання піраміди. Значить, ну і аналогічно грі Bubble Sword не слід робити допустимі ходи в випадковій послідовності. Інакше, знову ж таки, можна прийти до тупікової ситуації. Ось, дивіться, такий простий приклад. Ну, нехай залишилось у грі лише 6 фішок. Так, і їх треба знімати незаблоковані парами. Так, якщо ми раптом помилимось і знімемо дві фішки ось цієї, вони є доступними, так, розблокованими, значить, то тоді ми приходимо в тупикову ситуацію, тобто ми не можемо зняти ні цю пару, оскільки ця фішка є заблокована, ми не можемо видалити цю пару, оскільки ця фішка є заблокованою. А що ми повинні робити? А ми повинні зняти ось цю фішку раз і будь-яку з цих, ну, наприклад, ось цю. Ця фішка стає розблокованою, і її знімаємо, скажімо, з другою, з цією. І третім ходом ось цю пару також знімаємо, і це є кінець гри. Угу. Так, ось так, далі. Ну, ось правильним ходом є зняття одразу чотирьох однакових фішок, дві та дві. Але, на жаль, така ситуація виникає дуже рідко, коли ми бачимо чотири однакові фішки. У інших випадках приходиться дотримуватись певних евристичних правил, які не гарантують уникнення, що ми прийдемо в тупікову ситуацію, бо можуть навіть бути випадки, коли ми знімаємо фішки, а ще є фішки абсолютно закриті, ми не бачимо, що під цією пірамідою робиться. Ну, евристичне правило, в першу чергу треба знімати фішки, які в більшій мірі блокують інші. Ну, про Mahjong все, ми трошки поговоримо ще про судоку. Ну, знаєте, таку гру на папері, значить, є комп'ютерний варіант судоку онлайн, і в налаштуваннях можна поставити опцію Fill the board with notes, тобто автоматично здійснюється виключення цифр. Кожної клітини виключаються цифри, що вже є розгаданими в рядку, стопці або квадраті, що містить дану клітину. І це дозволяє застосувати гравцю більш складні, більш продвинуті прийоми. Наприклад, прихована пара, восьмий стовпець, так ви пам'ятаєте. Так, що це означає? Значить, ну ще раз нагадую всім, хто не знає, треба, ось є початковий розподіл цифр від 1 до 9, і треба ще додати до головоломки цифри, так, щоб в кожному рядку, кожному стовпчику і в кожному квадраті з 9 виділених цифри не повторювалося, тобто був повний набір від 1 до 9. Ну, скажімо, якщо таке виключення здійснилося, то ось в восьмому стовпчику так звана прихована пара. Тобто комп'ютер порахував, що ось у цих двох клітинках восьмого стовпчика може бути тут 2 або 3, і тут так само 2 або 3. Що це означає? Це означає, що двійка, трійка або так будуть розміщені, або навпаки. Але двійки і трійки немає у інших клітинах даного стовпця. Значить, тут 3-7 залишається методом виключення, значить, і не може бути трійки тут буде 7, ну і так далі.
Ну, так само може бути, наприклад, прихована трійка. Тобто в трьох клітинах згадується лише три числа. 2, 3, 8 тут, тут і тут. Це значить, що двійки, трійки і вісіньки нема в інших клітинах рядка, ну і так далі. Значить, можна ось так логічне мислення розвивати. Значить, ну і останнє ми закінчуємо так на комп'ютерному варіанті гри в нарди. Значить, є така досить цікава програма, і, до речі, вона це найкраща програма з безкоштовних, бо значить, взагалі для гри в нарди, аналізатори гри є, може, з кращою графікою, але вони досить дорого коштують. І ті, хто грають в чемпіонатах, професійні гравці, використовують такого роду аналізатори. Це досить пристойний, непоганий аналізатор, і він і при цьому це і віртуальний гравець, і ваш партнер, непогане меню, і вона є, ну, бігемен безкоштовною. Значить, ось такий екран, значить, послідовність ходів, і більш того, для вашого ходу воно робить аналіз і показує в рейтингу ходів, який ваш хід чи є найкращим, чи не є найкращим. Потім, значить, дрібні помилки виділяє зеленим там кольором, там середній там жовтим дається, і грубі червоним. Ось так. Ну і останній слайд. Ось, наприклад, значить, хто трошки вміє грати, вам воно показує аналізатор. Скажемо, що ось така ваша ситуація, вам випало 6-1, ну 6, звичайно, треба зняти зеленим, так з шістьорки ми знімаємо 6, а один виникає дилема, що зробити? Або двійку пересунути на одиницю, або, от, пробачте, трійку на двійку, або двійку на одиницю. Так ось, в залежності від позиції суперника. Ви бачите, те, що зверху, значить, зверху, скоріш за все, якщо суперник не викине дупель, то в нього буде ще, йому на це знадобиться, скоріш за все, щоб зняти всі фішки, йому знадобиться три ходи. Значить, щоб виграти у суперника, треба зняти решту фішок за два ходи. Значить, ось нам залишаються чотири фішки, бо і краще, щоб вони були розміщені саме так. Значить, подивимось на позицію нижню. Дивіться, ой, вибачте, так. Що в позиції нижній? Значить, знову 6-1, але у суперника вже на одну фішку менше. Значить, він їх викине за два кітки кубіка, скоріш за все. І таким чином у вас лишається, щоб його обіграти, лише один хід. Таким чином, все, на що вам залишається сподіватись, значить, викинути це 6 і просунути одиничку ось сюди. І саме це вказується, що це є найкращим ходом, з тим, що якщо до вас дійде хід, то ви сподіваєтесь, що ви викинете 6-6, 5-5, 4-4, 3-3 або 2-2, і одним ходом за дупель 2-2 для вас стає сприятливим хідком. І аналізатор саме це кількісно показує. Звичайно, він не буде так розгорнуто з вами займатися. На це є приватні репетитори, які вчать грі. Ну, але вже якщо ви певні навички надбали, то кількісний аналіз і взагалі ігру з кваліфікованим гравцем, вам гра забезпечена абсолютно безкоштовно. Так, дякую за увагу, до побачення. Ой, да, дякую за увагу. Сергій Іванович, і ми вам дякуємо за цікаву інформативну лекцію. Деякі ігри я пам'ятаю з дитинства, деякі бачив вперше. А що саме, якщо не секрет? Ну, 3D Tetris я пам'ятаю в дитинство. Один. Да. Це добре. Сокобан пам'ятаю. Mm-hmm. Щось таке було. Так, дуже цікава лекція, інформативна. Школярам знадобиться логічні розвиваючі комп'ютерні ігри. Я завершую запис.